Паспрабуй знайсці мяне. Навошта мне цябе шукаць? Да маленечкія хованкі. Хованкі? Я ёванкі. Ой, яйкі. Ну давай мяне знайдзі спачатку, потым я табе ўсё пакажу. Кветачкі. Чакай, тут трусик. Заец. Зяить. Зяить. Боже, який він криповий. Итак, знайсці цябе. Ага. Так, что у нас сегодня? Возьми лепш там, где шляпка с некими яйками, оленя, там, где две шляпки. Одну шляпку выбирай. Чакай, я компот выбираю. Ты что будешь? Ой, да любых. Палаючее кохання. Як тобі? Ну дай. Давай. Burning love. Знайди мяне. Ты компот будешь, не? Да не, спочатку знайди мяне. Спочатку иди бери компот. Да не, тады ты раскрыешь двери. Ось менавіта ў гэтым быў... Не-а, спочатку знайди. Только у одним. Ты можешь зайти только у один гэты кабинетик, а больше не у яки. Я уже один зашел. Знаешь, все. А теперь ты... Я шукаю, а ты хавайся. Стопе, мы зараз пойдем виконувати миссию. Иди компот бери. Не. Иду. О, давай с компотом мы будем брать яйки и будет яйковая война. Так давай без яйковой войны пошли выберем миссии и зробим их. Давай. Итак, что у нас? Великое поливание на яйки? Ну, там, где The Great... Так. Окей. Start assessment. Чому не працює? Ага, я не то і натиснув. О, пошук яйков. Let's go. Короче, там треба буде знайти труса, які просто заведені. І його треба вистрелити, як у новогодньому і колядному подорожжі було. Ну, добре. З ельфами. Гляди, що буде. Ой, да я уже это пила. Смачно, з серцейком. А теперь я. Боже, на тебе. Меня подсмолило. А у меня с собой, ведаешь что? С собой яєчко. Ну, не яєчко, а кубочек. Ну, я думаю, кирка. До речі, а ти правда хочеш, щоб я гучила «Я есть Грут»? Чому б ні? Я такая «Я есть Грут, я есть Грут, я есть Грут». А вось вожак хоча за ўсё будзе за янота. Не палі контору, калі ласка. А вось усіх астатніх я не ведаю і не буду казаць. Ёсць серыял пра маленькага Грута. І там будзе больш за ўсё Грут. А ты лічыш, што гэта проста агучваць? Стоп! Я не того взяла! Ну, хотя норм. Всё уже. Так, я збіраю, ты вядзі. Я вяду? Угу. Давай я ўсё буду рабіць, а ты просто хадзіць і збіраць тое, што я не забрала. О, божечки, а может ты перастанешь командовать? Ну, калі ласка, я тут буду галоўная, калі ў цябе корона. Ну, і пра калі ты сервер.
Ты так тут холодная з усіх боков. З усіх країв світу. Куди ти полізла? Що ти хочеш там? За золотом. А, па, золото. По золото! Я грибочки збираю, добре? Ну, і збирай, божечки. Грибожечки. Уля-ля. Давно не гуляли, до речі. Ой, ведаю. Не губляйся. Та ну вас. Кліфіт Сквізі. Hello, Mr. Easter Pants. Містер Гліфіт Сенс. Pants. Гліфіт Пенс. О, но. Ты идешь там? Трусик! Бери. Я за трусиком. Лови його, гада. Він є ще плюс і какає яйками. Боже. Зараз. Що тебе побіг заяць? Побігаєць. Де він? Я його ж тут згубила. Коли то туди гэта вялізная праблема. Вось ён. Ён нават з сардэчкам ходзіць у грудях. Давай, хапай його, ну. Ай, що к тебе побіг заяць? Побігається. А ти куди? Що к тебе побіг? Боже. Зараз. Зараз. Вось он. Лови. Yes! I got this. Не вгадуйся. Але на гэта вельмі шмат здароўя патраціла. Добре, іди до мене. Из-за гэтага ты мне павінен жыццём. Цукром. Ну так. Red sugar. А зараз одно яєчко. Бим. А ти зауважив, що гэтыя яйкі, яны расфарбаваныя? Ага, великодные писанки. Такі ж якія. Класно, таке ж зробимо. Ну, але ти пофарбуєш у шкарлупінні цибулі. Ну, цибуля, гэта І класика. ми ще плюс порівняємо з шоколадним, але шоколадне буде таять, тому буде очевидно. Видовочно. Так. Фinish. Finished. Finish them. Swarm in detective. Загадний лад. Finish them. Мене зараз просто заб'ють. Це я павучадла. Павуча. Где ты там тёгаешься? Где тут цукор? А де ти там тёгаєшся? Ось, тут цукор. Red sugar. Я викапываю. Викопую. Харе. Я тут. Надо забиваться.
Єс. Бемщ. Ось вам великодний. Fire in the hole! Оле. Хто там скригоче? Ходять, скригочуть. Божечки, скригатужечки. Цукор. Боже, что это было? А, гэта я просто ротом. Гномом, ага. І ось твої однокласниці ўсё гэта паглядзяць, паслухаюць і скажуць. Яєчко. Налево повернися. Дебечка. Прямо. I got this. По карте погляди. Так, а хто ляскає? Гэта не я ляскаю, гэта ты ляскаеш. Чим? Клавіатуры. А чаму Вибач. чуваць? А чаму гэта чуваць? Здаецца, не было чуваць. Дзіўна. Не-не, працягвай. Ой, яйка. Я зараз апошняе яе. На апошняе яечко зверху. Зверху по самое не могу. У меня есть абордажный круг. А! Блин. Yes. Не хвалюся, у меня яєчко. По самое не могу. Так, я по самое не могу яєчко буду робить. Добре? Я вось чакаю, я спрабую доехать по самое не могу. А я до тебе. По самое не могу. Блин. Я зараз завалюся. А мені достали гэтыя, блин, глифиды. Too steep. А як добрався по самое не могу. Не, яшчэ, мне трэба залезці вышэй. Too steep. Shit. Пробачте. Гей, я тут. Я сзаду тебе.
Вось калі няма гэтага, то тады і трэба. А ты куды тут? Ну, мне туди треба. Да яєчка, праз шиліну. Іди шиліну копать, ці що? Яма, што не упала. Так, зараз вам подсветка будзе. Так лепш. Ты якраз у тым месцы, у якой я знайшла. Що? Пакінь гэта мне. Далі ласка. Зараз я достану твоє яєчко. Елементарно причым. Притым. Малым дзевкам по яєчку. Вось. Ну що? Давай. Таму што тут былі дзве гэтыя штукі, і трэба было па ім сабрацца, зразумеў? Па іх. Дык вось навошта трэба быў абардажны круг нам. Ён спатрэбіўся. Не дарма я ўзяла скаута. Не дарма, не дарма, ты малайчына. Що? Всё. Ну все, чисни. Тисну. Блин, чему так тебе дивно чувать? И он так близко. Ай! А я заодно изберу грибочки. Грибобочки. Где еще грибочки? У меня всего только 2 грибочки. 14. Фаервол! 14 грибов. Ну, хотя я просто буду мариновать все. Бабай! Бабай? Вот это что дать. Шмяк. Ну что, попли? Що, Катя Матюль? Вось каля мяне, вось тут. Ну, хотя ты не поспеешь. Катя Матюль, так, зараз давай я погляжу, что у тебя там с звуком. Скажи что-нибудь. Раз, два, спрыс. Кликай клавиатурой. Блин. Тебе клавиатура, правда, не в те место зараз стоите и чувать. Ну, потому что я накаляю микрофону. Здається, далі налево стояла. Ён картає. Знов яйки. Угу. Боже. Ну, правда, у меня чамусьці уже 3 задание, а у тебя другое задание яйки. Потому что яны все однольковые. Можно нам зробить не ты яйки, все равно будет яйки. Яны, здається, все на яйки так. Малюсенький перепиночок.
Бум. Бум. Поехали. Не. Крыста, крышта, крыста, крышта. Кришталинки! Bloody Belly. Кришталинки. Пейчек. Паушуль Eggs. Потому что это Пасха. Ну, Великдень. Так. Ну, я это называю Пасхой. Лепше Великдень, потому что я забыла як это слово, Можешь вибачаюсь. сказать и Пасха, ну, коли ласка. Не, я Великдень. Великдень, Великдень, Великдень. Песах это называется по-жидовску. Знаешь, Ланя, что? Че? Бяху-бяху. Бяху-бяху. Боже. Я зараз провалилась только что. А! Ой, блин. Да як гэта корлак ён праз крышталь? А який ты узровень поставил? 25-очка, самый просто. Чорт вас побери. Я так сама провалилась. Блин. Да блин, достали меня у всех. Хролик. Я хролика, знаешь. Бані спалить. Лови его. Я його якраз повинітіла для этого. Лови, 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 лови. А ты меня хотя поборонить не хочешь? А ты у нас ловишь трусиков сегодня. Так что давай. Знал ты пометить? Вось, я бани под... Yes. Давай, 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 давай. Я ловлю. Блин, у меня пистолета нема. Yes. Забила. Блин. Забила гадюгу. Трусюку. Почему без пистолета? Мне потребны муль. Блин, я без пистолета. О, придурочно. Сюда давай. Бяры, а я пока что за минералами схожу, добре? Коли нечто будет зверху, то тогда я на поготове. Добре. Так, не забыться поменять пистолет. Пистоля. Пистоля поменять. Поменять пистоля. Бо я к придурок хожу. Мне за гэта дзякуй. Дякуй. А за зайца смачняха.
Зараз яни ще більше розлуються. Боже. Цікаво, а хто кричить? Наседка. Этих яєчок. Угу. Ага. Великая Alien Mother. Кто там плюется? Ювака? Ой, так. Фу. Я ще я кайфу. І ще одна. Ді ну вас. Єс. Ишка. Куди? Що куди? Куди больше? Що? Апошнє яєчко я заїм. Там що оно високо-високо у небі. Да где там в небе? Оу. Это не в небе, это на увоходе. Ну, Глифе догну. бем. Апошнє яєчко і йдем спать. Жартую я. Ня. А я это. Ловите! Бери, бери, бери. Блин, а. Все, давай. Друг под. І він зараз приземлиться з хвилини на хвилину. А я зато донесу ще одну. Ой, да я так близко. Так, зараз донесу шмат чого. Угу. Так, Алис, грузися в дропот, у нас тут, оказывается, гульні нема. Слухай, правда? Я загрузилася. Ну все, я поки що... Так, а я поки що обороню дорогпот своїми електричними. Зараза. Ну, грузися. Меня здесь ядуть, я поки в АБС посижу. Все, теперь гуль не повинен быть.
пока что поставлю перезарядку. А, ну тебе уже зелье. Ну, добре. Ой, шут. Ой, зараза. Ну, хотя... Ну. Так, типа куль. Мы провалили миссию у Хоска. Чому? Тобі ж сказали, сесть у дропот. Ну, так я у Косках сказала, алло. Ну, а ты помёр. Бе. Так у тебя 13... Змел. Пип. Вау! Да у меня зараз с 63 до 64 уровень. Тихо, гэта вопыт. В опыту. Это опыт, это так. У меня 63 до 64 опыт. У меня целых 2 узнагороды. И, до речи, новая борода. Новая борода, я у трусиков. У майтках буду ходить. У майточках. Я буду у майтках, так что можешь поглядеть, что там у меня намалевано. Глифиды, певно, там ті трусики, ті яйки. Можно я погляджу? Ну, коли ласка, на. Ось ты. Так, у тебя майтки с кирками. С кирками. Это мои улюбленные майтки. Стоп. Почекай. Да, блин. Стой. Да стой просто! Не, там яйки. Не, ну правда там яйки. Добро, колено меня сзаду. Иди тебе компотику налью. Якого ты хочешь? Ведаешь, які? Ну, есть новые такие. О, блин, а отойди, коли ласка. Не, я ведаю, что ты Мне ну, блин, чего это у меня? Это что за напиток? А боже, у тебя такие заплечники, это ж як у Вархаммер из нотки. Покажи. Класс. С реактором. Ага. С оператора. Цікаво, что это? Это новый коктейль? Новый коктейль выпьем его с оператора. Yes. И что он робить? Боже! У меня с глифидами портки. Что ты мне рассказываешь? Так, это ты... Это ты угольни зробила ці устремі? Угольні. Ты уверена? Угу. Да ну вас, это напиток, фу, мы зараз просто провалимся. Здюмховцами гляди. Давай потанцуем. Давай. Легкой там. А у тебя просто спадница такая. Пойду зараз перепронуся. Золотая моя. Это ты золотый. Да тебе правда портки такие ворушатся. А это тебе такая Все, подошла. погнали. Я пойду перепронусь, все, фу на вас. А, яєчка. Почекай. Не буду чекать. На. Я буду. Я потрапила. О, Голя, коли ты был у гардеробе, я у тебя потрапила. И зараз потрапила. Ох, зараз у меня пошкодуешь. Уже шкодую. Чёрт. Мимо. Ну так мимо. А вы зараз не. Мимо. Не, выйди, ну! Я. А, да ну, А, да ну тебе. я пистолет не поменял, слухай. Ха-ха-ха.
Блин. Треба було тобі напомнити, нагадати. Блин. Все, отменяй миссию. Я не хочу ходить с такой пуколой. Ходи з такою пуколою. Не буду. Яєчки знову таки. Так вообще миссии будут. Будуть О, яєчки. яєчки наші. До речі, это у меня предопошняя миссия, а у тебе Не передопошнее. так. Всем дед компания. Ну, а я первее это скончу, потому что я на одно задание тебе опередила. It's my egg. По улицах ходила, великая опередила. It's my egg. Як себе хочешь. Можно выпустить меня отсюда. Yeah. Так тобі і треба. Бі. Так. Чогось ти мені недобре. Стив. Н. Стивен. Стивен. Go away. Не-не-не, не буду не головой сидит. Go away. Steve, go away. Steve, go away. Get out. Get out of here. Get out of here, Steven. Steven, stay close. Don't listen to her. Блин, я на еще другое яйко знайшла. Ах же ж. Что за девка? Ты кому это? Да, чим? Кому усім? Тобі. Я зараз ще й третій знайду. Угу. Боже. Таке буде увогулі клас. А, нет, третє, ти не знайдеш його більше? Трус! Бери труса. Далеко, у мене пістолету нема. А у меня нема. Я далек от тебя. Тому не. Коли проведеш до мене, я з радістю його виб'ю. О, вітаю. Курва. І зараз ще й четвертое ще. Ох! А я трусика подбил. Трусика подбил трусика. Ну, за гэта малайчына. Это я там скидываю яйки. Ахож гады. Все, трусик готовый. Чёртов спубяры вы. А вы здоровые, мужики. Глифитки. На коли мы погуляем у Сувайва? Ой, не виду. Так, ну, апошнія два яєчки і домов. Ну, відомо, що не домов, є ще стільки поназбірувати. Не збирать. Назбирати. Добре, назбирати. Ожигаем угноми купая яєчку. На тобі.
Что, ще яйки? Я. Чекай! Вибач. Блін! Але дякую, до речі, за Що? яйко. Яйко. Ну, я про за зайця дякую. За зайця. Заповягайця. Так же у меня... А ведаешь, сколько у меня золота? Ой, не ведаю, і не цікаво, аби було шмат. Гэта так. Блін. Ну, А я як туди, ну? ой, Що за гноми? да ведаешь про які? Ось про згрид. Ой, божечки, фу! Болотник прийшов! Обляпав всіх? Так. Фу, яка бредота! А, все. До хати, все, я не могу более. До хати. А мені добре. Так, за гэтую місію ти мені смачняшку повинен. Ага, добре. Добре було б поганять жуков у гульні по зорному десанту. Я навіть не ведаю, що гэта за гульня. І не тое, якое Helldive. Ой, мяне нехта за дупу покусав. Гэта быў не я. Да ні, я про гліфіта. Ну. Гэта дакладна быў не я і не трусік. Ну, Тусик тебе за дупу кусал. Не, мяне не кусаў, і можа ён бешаны, калі руку ведае. Ес, яшчэ одні яйкі і ўсё. Апошнія яйкі ў мяне. У мяне гэта самае апошнія яйкі, а у тебе предапошнія. А у меня яшчэ трэба 2 яйкі. Так, мы яшчэ... Давай мы сёння яшчэ сходзім на Let's Year's Spring Fashion. Last year's spring fashion. У гэта таксама сходзім. Добра. Давай зробім маленькі перапыначак, я табе адсыплю, можа, чаго салодка. Добре, я гэта заслуговую. Выключаем мікафоны. Інакш нашы размовы пачуюць. Добра, калі размовы, калі твоё хыр-хыр. Тады гэта зусім.
Hello, children. No, you are children. I can't be children, because children is many. Any Benny Rubber. Bub. A child. You are a child. You're making management consider canceling the holidays, mine included. Please stop vandalizing the decorations. 6. Ну, норм. Мне норм. Без компота? Давай с компотом. Нечто и больше подобное на Кока-Колу. Давай я уже куплю. Я уже тебе не купляла. Не. И тебе... не Видиш, могу. якое? Я зараз подойду до твоего компьютера и покажу. Давай. Ой, Там, где восьминожка есть. ГТ. Блэ... ГТ саме. Black Ridge. Мы будем dance party. Окей. Мы будем dance party. Dance party. Давай dance party. Давай. І такі заходимо до Арпад, і такі нам добре вельми. Ми такі заходимо, ла-ла. О, епічний заход. Епічний заход з dance party. Я такая буду коля тебе такая дан-дан-ду-дан-ду-дан-ду. Гэта вельмі класна. А наступная тема не гэтая Ракпакс, а новая, там, дзе наш карабель захапілі, і мы яго ратуем. Здається, ці ти кричиш. Не. Не, я трошки кричу так. Ненавижу хоты. А, вы про ледлуную. Так я... Колдешку. У гэты раз я буду за кроликом-боликом. За ким? За трусиком-буликом. Ну, добре. Ну, гэта і кролик. Не, гэта кролик. Хто? Гэта кролик. Хто? Наш трусик гэта кролик, які Слушай, які завадны. слухай, я не веду слово кролик. Это не хто плаває кролем, чи що? Ладно, гэта будзе вушастик. Мы яго будем называть вушастиком. Ну, это трусик, ну, Гэта будзе вушастик. ужастик. Вушастик. Тебе ще треба тише зробити, напевно. Треба. Чекай. Блин, еще развалилось. Увидите баланс? А так, Раз. покликай клавиатурой. Ну, не так уже мощно. Ладно. Покуль так. Так, я зрозуміла, що тут вельмі шмат гэтых яек. Я знайшла великодик. Я вушастика знайшла. Лови его. Він зараз отскокиває від мене. Чорт тебе побери, Банні. Банні. Who are you, Bunny? Bunny. Да, блин. Да ну! Выключи, коли ласка, микрофон.
Іди забирай. Добре, добре. Бро, Навошта бро. гэта казаць 100 тысяч мільёнаў разоў? Эй, Давай вось усе гэтыя рэчы яны будуць у адным месцы складвацца, добра? Ну, я пра яйкі і ўсё гэта. Добра? як атрымаецца? Так, у цябе сказаў хлопец, а ў мяне сказала дзяўчынка. Зразумела. Чорт вас пабяры. Гэта занадта ўжо высока. Да ну блин. Я так страчу вообще свое здоровье. Угу. Блін, а тут яйка нема, ну дякуй. А тут есть. Ну вас. На гномі полчищ. Yes. На БХСС. Storm incoming. Get through it fast. We're on a tight schedule here. Забирай мула. Shells for impact. We've detected a massive swarm on collision course. Contact. Lock and load. Блін, куди ти? Ти помреш зараз. Стой на місці. Стой на місці. Меня тогда просто забьют. Стой на місці, ти помреш зараз, ну. Believe we had another cargo shuttle go down like this. Good work, miners. Performance point bonus is active. Заду. Цукор. Съела. Ось лежить, бери. Я съела. Я съела уже цукор. У меня все здоровье. Fire grenade. Так, я ж одно яйко, и еще зараз будет другое. Блін, який напружений момент. Так, где это паскуда? И про меня, Не, а про кого? про плеваку. Да забей. Да забей на ее. Ну так забей, он плюется по мне. Забей. Яшчэ яечка.
Треба наверх валить. Так а я туди йду. За яйком. Ну так, давай. О, сука. Щуга. Так, я бачу. Це яєчко. Ножнички. Я зараз його просто-напросто викопаю. Кожний ідіот по яєчку. Кожному гному по яєчку. А діл, це що? Нічого. Ловите! Я тебе чекаю. А я знайшла твоего гада. Я тобі протягнув, ну. Ах! Дякую, не треба. Я вже спустилася. Апошнє яйка. А пошні плювака. І ще апошня нітрунка. Що? Ось. Я взяла дві. Куди, бліна? Yes. Эй! Общать! Так, а я поки що буду нажимати. Що, чисни. Тисну! Тисну! А, Я за цукром. Да ну, блин, а. валим отсюлькать. Что собі бере? Ти ну, я хотіла за цукром, а отримала без життя. Боже. Ну, хоча норм. А мне кайф. А маєш що? Куди пойшов? Ох. Блін, я туди не заскочу. Куди кашу? Куди? Туди, уверх. Ладно, Куда ты не пошел, заскакивай. Да блин, хопит со своими жартами, блин. Фу, яка ти. Yes! Я добралась. Ты можешь тут заставаться. Все равно мы mission completed. Ну так давай. Все, я у дрохподі. Ты туда... Да ты туда не заскочишь. Добре, я... Можешь там просто помирать. Добре, сядь у дропот і сиди. Так я и сиджу. Ось і сиди. Fire grenade. Просто чекаю, поки таймер скончится. Так. И я поеду. До хаты. А ты будешь у больницы сидеть. Цікаво, як ти... Ай! Ой, да ну, нічого страшного. Усього ми mission completed. Все, сиди. Сяджу. Я отримую свою шапочку, а ти ні, тому що у мене раніше почалося, тому у мене шапка вже нова. Я на усіх їх поставлю. З тебе смачняха, пам'ятаєш? Ну, ніхто один одного не лечив. Єс! Вау! Я до 65-го вельми близько. Не кричи, коли ласка. Вибач. Але я так устрадувався. Ну, я тримаю шапку. Але я з тобою ходжу. Блін, коли ти кричиш, я не можу зрозуміти. Твой мікрофон робить тишей чи як?
Та ні, не треба. Та ні. Drop pod is ready. Time to leave. Идем мне. Почекай. Дай мне разобраться с Яйками. моими. Да с моими шапками. Так, а я выбираю новое. Let's... Вот это. А, у меня там криштали. Не заважай на моё. Really looking forward to be working with you guys. А, стоп, давай перепынок. Не, давай закончим миссию после перепынок. Ну ладно, с тебе это смачнее. Ты уже говорила, это шмат разов. Шмат тисячу. А потім будемо робити ти це зрозумів. Є ще одна. Я і так поспію поглядіти мультики. Заодно і нормально постримлю. А завтра з сябровкой буду гулять. А ты будешь воровать яйки на Пасху, на Великдень. На пасхальный Великдень. На Великодную Пасху. На Великодный день. Ну. Так можно. Рэп. О божечки. Ой, я обожаю лед. Тут столькі гэтага лёду, клас. Выбачай, але я тут покатаюся, добра? Ой, да, нічого собі. Ой, да нас... Здоров'я, колькі тут усіх? Які ти узровень поставив, скажи? Я звичайно. Самый простый и легкий 25-очка. Да тут цілий корлок і там, короче, вельми шмат чого. Вось можна нават поглядіти туди. Ну что, корлок это проблема, чи что? Яшчэ нейкая пачвара з вочкамі, там, дзе унутры гэтыя маленькія. Ну так с вочками это что, проблема, чи что? Так, проблема, а унутры там маленькие глифиди. Ну, я пошла с ними разбираться, добро? Трусика шукай. Ой, да я там знайду гэтага трусика. Улюбённого. Знайшла. Вали его. Ой, это трусик. Иди до меня, трусик. Трусильда. Трусильда, иди до тебе. Махчина. Где гэтая трусильда? Там. Вось завали, я пока что з іншими пойду, добро? О. Все, зараз буде напад маленьких ліфідаў. Готуйся. Ратуйся, ратуйся. Готуйся, я сказала. Готуйся, трусика забирай. Лепш ты забери. Я надто далеко, и мне тут ніяк. Я так само на занятку далеко. Так тебе еще плюс их, тобой еще их мстять. А я за яйком. Добро. Добро.
Бемщ. Бум. Бэм. А я якось хочу утеплиться. Эх, я утеплилась. Ура. О, тут ще і міга. О, знайшла трусика. Які. Все, я трусика забрала. Тир тут два. Нет, тут один трусик. А это я его забрала. All right, you lugs. I'm spotting a swarm coming towards you. Get ready. Ники. Ой, пробач. Что? Что такое? Ну, я мула покликал. Да не. Не, Чё я забирай? забираю. Мне все равно тут и яйка, и труся. Труселя. Труселя забирай, забирай труселя. Ох, шмат, кто отморозился. Ой, чорт. Великдень так хутка. І наша нова тема, яна так хутка так само скончиться. Ну, 30-го не скончається. 30-го, 31-го скончається. Якраз на Великдень. Як же шкода. Ой, я ще одну яєчко я можу. Забирай, мала. Забирай, забирай. Ну, хоча я зараз заберу ще одно яйко. І буде вам подвоєна Є. радость. Радость, а не гадость. Три. А ти таки 4. А я 5. Єс! Это і відбулося. О, ти робиш ретую. We got the hoarder! Так, де ще одна? Та ну! Виключи, коли ласка, мікрофон. Включай. Люша, да. Разумела. Просто выбесило, что у меня глифит сквизы меня кусают, и решила трошечки перегнуть палочку. Бурчалочку. Time to pay Molly А може бурчалочку? Яка Ну, бурчить? Ага, палочку, бурчалочку. А что, ну смешно ж? will die. Так тем больше я придумала это только что. А что, ну смешно ж? Каб ти не була така бурчала. Зараз я ще одно яйко вам. Это уже життя. Это 5-е уже яєчко. Кожний дівці по бактери. А, Так. Яєчку. видиш, що знайди ще одну яйко, а я поки що скину 2 яйки ще одні. Чекай, я ж тільки викликав його. За яйка. Завщим. Зараз я. Все. Можеш брати. Беру. Гэта і називається командная праца. Спочатку я 2 яйки, а потім ти ще одну знайшов, і ми такі я. І потім наша любимая пісня. Ран! Но моя улюбленная песня это там, где, ну вот ты ведаешь про жуков и там дредноут.
Короче, ты ведаешь такую песню. Про Дредноута. Ну, какая идея про Дредноута? Короче, на всех жуках такая песня. На всех вялизных яйках. А я за цуком скажу. Чекай. Я цукор. Ти ще якая? Мне потребный цукор. Ты цукор. Ти ще якая, цукор? Отцу цукор. Где О! цукор? Здоров. Где цукор? Это Стивен. Это не цукор. Цукор где? Я не брал. Да я просто пытаю у тебя, где есть цукор. Я не бачу, я не брал. Да ну вас. Значит, я буду ходить такая дохленькая такая. Так, все, нажимаем. Чекай. Ой, добрый, я шакаю тебе, Коля. А, у меня полное здоровье. И! Да блин, ну тебе-то полное здоровье, где ты? Коля мула. Здорово, Калямула. И у меня не стреляй. Пробач. Да и ничего, у Всё, тебя ровно ты сисни. сда. Сипум. Чу-чу. Эй, Ты мне. Ты мне. Ты мне. Давай. Давай и мне. не буду. Стреляй у меня. Не Бубуду. буду. Ты бубуду. Дебука бубука. Ой, А да ты это так- так близко. А ты таешь цукра. Зюка-пука. Зюка-зюка. Я зюка-бубука. О, знаешь, якраз в той момент, коли я... Ты можешь там помирать, коли ты не можешь туда залезть. Ладно, помирай там уже. Ты все равно не можешь туда залезть. Могу. Ну, давай. Коли так, то тогда я тебя поздравляю. А коли нет, то тогда ты опозоришься. То тогда ты опозоришься. Зрозуміло? Зрозуміла. Ну. Завтра я буду так гулять со своей сябровкой, что ну вот я сама офигею. Я зараз скину одну золотинку, добре? Want something done right? You gotta do it yourself. Hello. And goodbye, Gliffit Squeezy. Ну, ти зараз готую шапку взяв. Так я не ведаю, ці мені яшчэ стрымяць, а ці просто пайсці тупо глядзець мультики. Ну, мультики для того, каб сніць гэтыя мультики. Гэта типу логіка такая. Hello, Mr. Bunny Pants. Так, Well done. Оу, Spring festival assignment done and dusted. мне отсыпали кошек на голову. Дякую. видишь что? Давай теперь поменяемся серверами.
Ну, я хочу быть сервером, потому что... Давай я хотя бы тоже. Божечки, какая розница? Я хочу быть сервером. Яшчэ раз, мы ўжо з табой шмат разоў гэта гаварылі. У цябе дастаткова Ну, малютны нормально. кампутар для гэтага. Нормально. Ага, і тэлепартавацца будзем зноў. Ну што, last year's Так, spring так, fashion. так. Бяром. Угу. Мгм. А давай зараз хованки трошечки. Не, зараз мы зробім перапыначак, папінаем морквы, И по компотику. па кампочку потым що перапынак. Угу. The decorations are there to contribute to a festive atmosphere. They're not toys. Vandalism of the decorations will not be tolerated and can result in detention.
You're trespassing. This area is off limits to regular miners. You're my bestest friend. Watch out! Smooth. Jet boost activated. Hello there. I could do this all day. How old are you? You're behaving like ill-mannered children. Please, stop it. Watch it, you blind-sighted pig! Jet boost on. This area is under construction. Please turn around. Yeah!
Any and all decorations are to be considered company property and are to be treated with respect. Rock on! Slappity slap! Goodbye, ground! One script for me. Face unite. Oh, yeah! There is an egg here! Ну иди показывай. Пошли. Иди за мной. Иду. Не, там нема. Так. Ось сюди, ось униз. Скакай. Скачи. Ну як вилізти. А йде просто... Ага, просто у меня нема путал. Так, ось сюди. Сюди, де. Нет, нема. Ну, иди это. Где оно? Ладно, йдемо на гэтую лісвіцу. Вось на гэтую. Боже. Вось яно. Возьми яго і яго кінь, вось гэтае. Вот Жоўтенькае. Возьми. І Ну, кінь. и? Тебе? Не у мяне, а на подлогу, наприклад. Яно незвычайнае. Шаровне. Так, яшчэ дзесьці вось на караблі. Ёсць на караблі. Вось тут вось на караблі. Я зараз... Давай я тебе приведу до Jetty Boots. За мной. А на что мне Jetty Boots? Ну, Ну, ділі того куплю тут. ой, пошли миссию закончим. Да кому ж скончили? Так, Не, ну вось тут. Дзесьці павінна добре, так быць. возьми его, ну. Так Да, я не зразумела. могу, потому что я его уже выбила. Так что, гэта асаблівыя яйкі нейкія? ці Ну так, это особливые яйки. што? Move! Да, Knock, knock. Who's there? Light as a feather! Ну давай, добре, Jetty Boots. о, божечки. Wake up! This is fun! Яны вунь там вот зверху. Поглядзі ўверх і там яны. Мгм. Так а як туды потрапіць? Вось. Не, гэта memory now. Ну, ліфт же ж. Не. Дай мяне. Дай мяне. Все поздно. You are trespassing. Ну? Please turn around. Get some work done. Ну Ось вось. яны.
іди колись, апранай їх і на корабль. Тут просто шукай гэтыя яйкі. Зразумеў? Шукай гэтыя яйкі. Просто хадзі вакол гэтага карабля на гэтых штуках. Ну як, знайшоў адно? Бочка, морква. Нема. А тут ты хадзіў? Watch me float. Хадзіў, нема. Ну, значыць, гэта тое, што я гэта разбіла, то і дзейнічае на цябе, зразумела. Цыпленячий. Карацей, ўжо не важна. Добре, ну что, на миссию? Ідзі. До нас прийшла сама Ориганка. Ну, це ж Орегана. душечка. Ну, Орегана, зараз. ну иди сюда, иди повитайся. Ориганочка, ми вельми раді тебе бачити. Правда? Зрозуміло. Так. А де молоточок? Ну, молоточок повно свій стрим вязі вже. Іди, зроби приємної Ориганки, зробимо класний стрим. Добре. А мене Добре. по голові на от не бі. Я тебе подшухал. А мені неприємно. Ой, виросло вже все. Так. Ники. Яйки. Mission locked in. Powering up the drop pod. Та ні, заходь. А я своїм ходом. Ну давай заходь у доход. Почекай. Не своим, значит, ходом. Колеска. Let's get this mission rolling. Drop sequence initiating. Rolling again. І подумай, зараз де сяджу. І гляджу на тебе. Бе. Ну що, поїхали. Ти тут? Тут. А я вже чую, як ти клацаєш, там прям клавіатури. Я так от. Yeah, let's do some gold. Так, у нас там что? Ага, вот что. Ну так и низшая миссия. Сам ти не щемися, бліна. А я не шамлюся. А ти, значить, мух лови. Стивен. І мене оборонять. Треба тобі. Я... Інакше я ж дівчинка. Так что? Это сексизм. Сам ти таке. Шкода, що у нас нема джетів.
На тобі, за мене! Що ти робиш? Я муху Да- забив. Да ти на мене! На тобі. Ось стільки ти мені і винен. Ось так. Боже. А ти бу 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 ді бу ді бу будя будя буді. Боже, я дя-дя. не тут стоять. Капець. Який жах! Який ж это капець! Просто не могло без їх! Який ж это капець! Ось это ти. 5 за актерське мастерство тобі забезпечено. Якої ще 5? А, 10. 10, так. Ну, так би і одразу. Є ще один кришталь. Є ще один зелений кришталь. Зелений нам так само потрібний. Зеленый пивнец кис. Exterminator at work. Masterfully down. You snooze, you lose. Яснес. Или... Знайшла. Що Бемш. ти знайшла? Зайку. Побігай. Ну так. Зайца. Побігайца. Заяца. Баяга. И он до Ах тебя. ти ж, бе- А ты что думал? I got the furry white lip. Что он такие вельми медленные такие? Повольный такие? Не, вон лежит, все забирает. Блин, я пистолет коли поменяю. А, Хожу я придурок. Это мои криштали, все. Не твои, зрозумела. Зрозумяла. А, Баба Яга. да-да. Мгм. Ну такой быть. Псепсик на тебе. А я уже не веду, кольки я кришталів уже забрала там. І гэта мне, дякую за гэта. О боже, запиши себе в працовную книжку. Ага. Ну. Отдавай мне. Дай мне. Дай мне, инакш. Не поздоровается. Ты ж не берешь. Ой, я ще один кришталик. Я столько кришталев. Давай ты будешь скидывать криштали, а я буду их... Я уже скинул. Не, усе ти, які будуть тобі попадатися і валятися. А давай ты не будешь придумлять правила. Мені зараз заб'ють. Ти не усё скидываешь. Я что знаходжу? I'm totally loaded. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Зараз нас з'їдуть. Disgustingly cute, isn't it? Sometimes I Disgusting. work minus. Force point bonus activated. Боже. You're a stain on the roof. Это боже, кольки у меня здоровья. Ага, на мене погляді. Зараз нас з'їдуть. Ну, І хто в этом виноват?
Ну все. У нас 6 кришталів за славу мне. За славу імператору, коли глядить на твої доспіхи. Вуглі я гэта принес, а не ты. Цукор, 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 цукор. Цу-цу-цу-цу-цу-цу-цу-цу. Ну и сколько ты кришталев принес? 1. А я целые 5. Прикинь. Не цілые 5. Я все 5 их принесла. Прикинь. Добре. Это только 1. Ну зараз несешь уже другие. Але все равно мені треба поважать. Ні. А я тебе Типа за. нигде у бороде. Так, не говори этого слова, коли У ласка. бороде. Ну, бороде, добре. Меня не оживлять кто-нибудь будет. А хто-небудь, певні. А певно не будем. На блюде. Я купить это слово казать. Меня это уже раздражняет. Калиласка, можешь не казать такого? Блін. Иди, А. цукорочку подъешь. Гей, чого это ти ще забираєш? Тому що мені так само треба, ну. Ні, тобі не треба. Ай, да ну вас. Ай. Ай. That buzzing was getting on my nerves. Дев'ятий, я ще один, я знайду. Наперед. Наперед, наперед. Так. Які чекалася, я гэты кришталь так і знайшла. Ну ты ж крутая, я ж ведал. Я крутая, так. Я супер крутая. Bullseye! Зелененький. Зелененький. Кто там широкая? Secondary objective has been achieved. Bonus will be transferred to your account. Я. І як гэтыя гліфіды мяне кусаюць тады, калі яны вельмі далёка ад мяне, га? Тому что у них долгие лапки. Ранг. Повага гэта тое, чаго ні ў кого няма. Ну так, гэта правда. Накушечка, я тебе чакаю. Ці табе патрэбна дапамога? Та не патрэбнае мне. Ну добра. Я сама і так рухаюся. Я ще так кришталі так несу. Чаго лаецца?
Герої. Нека, нека, нека. Нека. У меня полное здоровье, не хвалюсь. Тут. Тут. Поехали. А я з... З. Гляди, я зараз лунаю. Бывай. Тата, я лунаю. Я лунаю. Бачив? Я лунаю. Ти лунатик? Так, я лунатик. Я лунаю. Хто мені жаре? Не меня никто жре. Кабуш. Кабуш. М. А ти відав то, що є такі черепахи, які у своєму панцирі і на своєму панцирі носять, наприклад, ремінь з зонтом, а ззаду у його є спальник. Де ще у шляпці, де окулярах сонячних. У капелюші і окуляр сонячних, божечки. Ведаєш таких черепахів? Не ведаю. А я ведаю, можу тобі навіть показати. Так у їх ще і мапа є. Малпа? Не, мапа з живёлами і різними штуками, які у його є. Боже. І які йому потрібні. Наприклад, сфотографувати сову, оленя, дивовёрка. Я ще спальник. а у гэтых черепах не було наставника Сплінтера? Есть, і І був. наставник Сплінтер. Ну так, був. Ганка, ти усё слушно сказала. Гэта яны. Так і ще плюс, там ще й вчилися у черепаховому класі, там вчилися гліфіди ще. Там кусать і усё гэта. А ось гэта ось черепаха, яна так само навчилася, але ось бігати ні. Які гліфіди? Все, я перший. I'm first. Черепахи ніндзя. Да ні, не черепахи ніндзя. А зараз тобі показую. Боже, мы не зможем показать гэта на стриме. Зато я тобі показала гэта. Ну гэта вельмі падобна на черепахаў ніндзя, я ж себе спытаўся. Да гэта не ніндзя черепаха. Ну так я уж себе спытаўся, ці ёсць там наставник Сплінтер. Не-а. Не, Нека? нема. Нека, нема. Ну, я наставник Сплинтер. Змя. А ты думаешь, чему тебя зовут Нека? Потому что твой звычайный отказ гэта не а. Нека, это котик, а у тебя Нека. Нека. Это у меня, а у тебя? Алися, помой посуд. Не-а. Я сказала, я кажу тоді не-а. А, ти кажеш тоді Нека. Алися, винеси сміття. Нека! Не-а, я кажу. Ну, виглядає так, ну що. Давай перепиночок. Давай. Нам треба нечто зробити звуком. Добре.
Арганочка, у нас маленечкі перапынак, нешта з'есці. Як завсёды.
There's an egg here.
Так, ты... Ты собрала что там? Я собрала всю свою семейку Семейку кого? супергероїв. Яких? Ну, Леді Баг космічна, нехта яшчэ рыжая лиса, пчела, орел, Леді Баг просто, якая кидає супершанс, і суперкот космічний. А ще у мене чорний бражник. Гэта такі злодзей. Злодей. Гэта злодзей. А яшчэ сёння мне мама дала такую фігурку чарапашкі, у якой ёсць спальнік, Come on, you lazy. карацей, я казала, што гэта тыпу вучань такі. Тыпу такая чарапаха. Покатай меня, великая черепаха. Get ready to rumble. Гарантии, ты довольная? Вельмі довольная. А усе іншыя кіндеры можаш сам падчыняць. Будуць там ужо паўторкі. І мне яны будуць не патрэбныя. Еще броками поделиться? Ну, калі... Ты не, спачатку у цябе будзе ўся каманда, а потым у Дамінікі ты ўсіх іншых. Але гэта не важна. Важна, што мы гуляем. Да ну, адразу ж гэты заяц. Блин! Тут, я зараз яго памечу. Чорт. Блин, и шей клоун. Столькі ўсяго звалілася. Я за зайцем. Блин, еще далеко. Все, пометила. А зараз можна просто біць. Иди. Яшчэ один стрел і все, ён мертвы. Чёрт прибежи. Ну як забіў? Не! Давай я його заб'ю своєю стрелою. Мацний стрел. Ось він. Не. Target painting on my Так, що? Ти клоуна забив? walking. I hate Не! Пучок. Ось чорт. Ось гад. Ось черт. One more spring bunny secured. Management will be pleased. Performance point bonus activated. Аліно. requesting pump jack. А я так і не поставила приручить Гліфіда собі. А тобі гэта треба? Ну так, приручать Гліфідський. Гліфід Сквізіс. Ну так. Я такого так само нема. Ні, не треба. А мені потрібна здольність Гліфід Сквізі. Гліфід Сквізі. Я зараз знайшла ще один пампджекс. Бу. Send a pump jack, please. Request accepted. Stand clear. Pump jack inbound. Ага. Ауч. All right. На меня хотя бы ничего не звалилось. Binary. Ты прикинь, кольки на нас усяго звалилося за один раз. Не падай. Чому? Давай ты за турбы, добре? Я не командую, я просто говорю то, что можно зробить, и там парады кажу. Ну так я за трупи. Зрозуміла. Окей, давай я буду за гэты, за мінералы, добре?
За усе мінерали. Окей? Алло, Чекай. добре. А я не занадто гучная? Занадто. Паніч мене трошечки, добре? Да блин, я тебе и так уже понизил там. Ну, 10 на 25 мені паніч, тоді буде не громко, не тихо. Нам нормально. 10 Я посередине. так и так уже потищу. Ну, 25. Бздыш. I think we actually have a chance to make it out alive. Так. Трубочки. Трубочки, трубочки. А где ваши? Трубочки. Я есть Грут. И зрозуміло. Я есть Грут. Не шекає. Я есть Грут. Я сказала зануда. Жартую. То, что ты зануда, мы так видим. Я есть Грут, я есть Грут, я есть Грут. Вот я сказала, что я буду за минералы, а ты будешь за трубы. Иди минералы збирай вокол бази. Ой, добре тобі. Ну, не дарма узял дриллера. Не дарма. А я подсветочку. Нормально же взял подсветку? Минералы иди збирай, ну, подсветочка. Ой, да за золотом хотя б сходить. Буде вельмі Подсветочка. шмат. Катечка. Only someone would help me. До речі, коли скончиться стрім, то тоді я буду ходити тільки за зборкою мінералами, тому що мені треба вельмі шмат золота. Ну, я думаю, ты будешь ходить голая и там не... Ах ты ж. С ирокезом на голове. Ах ти ж юрливець. Ты там... Dreaming of Я что придумаешь? Перший пошел. У мене золото навала буде. I think we're gonna make it. We're gonna make it. Кет-кет-кет. Стільки усього смачного, не ведаю, з чого почати. Я почну з золота, а докладно з апельсину. Со смачного починай. Это... Наедись не смачным. І не буду їсть смачне. А що, є ще такий мімасик? Есть. Есть. Ага. Ти в мене його і бачила. Ага. У мене на всі випадки есть мямасики. Мімусик, мусик, мімасики. Мімасики гэта яшчэ абдымулькі, так я з мамай кажу. Мімасики. А гэта яшчэ і мемы. Мімасики. Can't carry anymore. Мімасики, мемы. Мімасики? Чекай. Мімасики. Чекай. Тебе ж... Так. Ну давай ось так зробимо. І давай яшчэ зробім мімасики. Я зараз у сенсі абдымусики. Я готова. Демусики ми зробимо обов'язково. Але не Драганочка, я зробив себе грабджей, як тобі? норм. Ти гэтага не ведаеш, Аліс. А ну не называй мое имя у присутности. У присутності Раганочки? Добре. Калі ласочка. Не Добре. называй мое имя, инакше тобі капцы! Усе не запамінайце імя. Моей дочки. Алісё?
Нехай я набудя, алі що, інкогнітьо. Ти розкрився зараз тобі капцує від моїх задушительних обдимульків. Аліс, успокойся. Till unlocked valid. Окей. Run swarm incoming. Kill or be killed, team. Kill or be killed. Kill or be killed. Вельми смачное такое все. Такой смачный, что... Муа. Такой уля-ля. Оля-ля. Мені трошечки цитрини. Найс. Найс. Там есть пельмени с острыми приправами, а острая приправа это нитро. Угу. Золото это пельмени, а лячилка это цукор. Ясно, я все зрозумів. Тепер тебе нека просто чутно занадто гучно. Ва-ва-ва-ва. Так. На, у тебя выход. Хе. Ну, давай поставим так. Теперь мне будет шутно зусім. Был. No more beasties incoming. Take care of what is left, then have a breather. А, пельмешки. Які ж смачні. Такі смачні, такі... муа. Вибач. Я випадково. I just love building stuff. And segment done. Coming up. Так. Так повинно быть ровно. Ладно, я на базі. Добре. Lover at work. Будуй трубы. База. Окей, let's do it. Pipeline successfully connected to pump jack. Я будую третю. Я чомусь почала з самої опошеній. Потому что опошнему поросяти Цицка, коля. хвоста. Цицка, коля, кота. Угу. Що побудувала? Не ще гук. Second pump jack connected and ready to pump. Гук. Поправлю. Угу. This is greasy work. Like that.
І ще одна буде уже готова. Угу. Ти все там? Так, я все. Green. Pipelines and pump jacks are all in place. Я каля кнопки. Waiting. Return to the refinery. Чисті? Start up the pump. It's my beautiful fancy pants. А я на арелі. Ти будеш будувати гэтай арелі, калі яны... Які орелі, божечки, мені ще Я про будувати. гетки. Я про гетки. допоможите! Що ти поможеш? З Ай. чим? Да просто так. Я про ось гэтай ось арелі. Скафл. Я люблю скафл. Нема скафл, нема вафл. Кто там скрегоче? Что ты хочешь, блядь? Пробачьте. А ну циц! Молчу, молчу. А что он пришел, ну? Інакше я тебе можу заткнути. Так, спокойно. Спокійно. Я тримаю себе в руках. Побудуй арелі, калі ласка. Ты зламала все? Да ні, я гліфіди. Я просто каталася. Что ты жрешь тут? Ой, да ему хочется. Дай им пожрать. Брысь. И меня зараз жаруть. Что ты жрешь тут? Да ничего, просто пожрать. Я не тебе. Да, я просто Что ты пожрать тут хочу. жарешь? А ты что тут жарешь? Да я не Тебе хочу что тут? пожрать. Пожрать поклали, чи что? Так, ему поклали пожрать. Яму зараз я покладу за каунер. На тебе за каунер, на тебе пожари, на. Смачно? Все. Усе довольні, а я на орелях катаюся. Дякую, що побудував, адремонтував докладно мої орелі. Дякую. Добре. Нема за що, Леля. Глядь. Ну, это лепше я не буду казати, тому що... Боже, куди ти виліз? Що ти сюди прийшов? Що тобі Що тут ти треба? сюди преш? Що ви сюди увогуле прийти? Пиш. Навошта їм сюди преться? Коли їм нема чого-то робити. Є чого? Ну таке що? Смачною гномською сраку. І не рохкай на мене. Ведаєш? Ти не побудував орелі. Ти їх ламаєш. Зрозумів. Не зрозумів. Та ну блін. Мені з нутки зарить. Ну нарешті. Дякую. Оплата у гномськую касу. Оплата гэта обліпулі. Як скажеш. Блін, як у нас цікаво поплив гук. Мы гэта называем обліпулі, тому что ну мы обдымаемся и липнем один до одного. Иди до глифита прилепни. Chill factor. А, не, я до тебя буду липнуть. Ззаду! Вибач. Що ти робиш? Я тут не почим. Зато тут лед. There ain't no point Ні. shooting your teammate. Блин, у меня 0 стрел.
Ну, хотя б веселка есть. Я обороню эту базу от шкодников. Ты подсветила б тебе свою базу от шкодников. И на кнопку натиснула. А то сидишь тут. Какуль. Я лунаю. Выключи, А. коли ласка, мікрофон. Не. Да выключи, мне вельми треба. Well done. Cargo rocket is returning to orbit. We're sending in the drop pod to get you out. Hang tight. Каратей, Нека. Ну шо? У нас поплыл лук. То на громкий, то на нормальный. Так что ты стала вельми добра чуваться. Чутная. И ты так само. Ну, я себе просто прокрушу. Трохи меньше. А, блин. А усё, я на базе. Ну, добре. А я? Пойди заставайся там. М. Goddamn overheating. Rubbish and grit. Я Пикачу. Departing in T-minus 2 minutes. Я Пикачу там заставаться. Extraction commencing. Good work. Good work. Як тобі? The lesson is over. Get it out. That's all I've got for today. No. Get it. Get out now. No, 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 no. No, no, Як я no, тип- no, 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 no. Ага. Як я тобі казав у кінці уроку? The lesson is over. Get it out. Ніколи я тобі так не казав. Зато наставниця, яка... Не треба мені приводити у приклад свою наставницю. Я тобі завжди казав. That's all I've got for today. Get out now. Taking place. Would you know anything about it? Забилися? Давно не було у нас уроків. Правда? Ну. Давним-давно. Гавним і гавним. Тихо. Это ти сказав. Я нічого не казав, всім все подалося. Добре. Перепиночок. Угу. Короткий. Egg here. Dick here. Wake up. Wake up. Wake Да up. перепинок чи ні? Да я песню вспомнил. Wake up. Shut up! Get it За out. песня? Чекай, что за песня? I suffrage suicide. Ага. No. Wake up. Wake up. Shut the fuck up.
Блін, дівка. Это было на стриме? Чи на перепинку, коли ти ж... Ти вже навчилася дренному? Ну, так, научилась. А что? Перепинок.
all day. Yeah, like that. Watch out! Here we go! Stop attacking me! Boom, baby!
Агук. Уключений. Гугук. Агук. Агуга. Ай. Хто перший? Давай там хто кис- перший. Гей, Я там перша. кислород... Що? Ти де слухаєш? М. Модифікатор погляді. Ну ладно, ну нема кислороду, ну і що? Ну. Тобі треба когось, хто може хутко Darkness ain't nothing. рухатися. Все, я буду Стівен. Блін, ти ліпш скаута учила, Стівен. Я усім поміняю на Стівен. Я буду приучать Стівен. Гауняне. Такое собі. Я без Стивена. Я беру інженер. Допомож. Куди ти? Я просто стою такая на морковку, и она меня кудись занесла. Куди тебе морква занесла, ну? И не хрюкай ты на меня. А может по компотику? По компотику. Що, слухай, у нас і так Всё, я слід лузер. затягнувся, давай. Погнали. Ну и ладно. Я тебе подали Чака, отсела. ладно. Я от тебе подали отсела. Покривдилася. Ніщеяк. Як шмяк? Чи ні? Стукнувся. Написала Ганя, что я затюбла. А де ти гэта бачила? Як ти гэта писав. Ти ж не бачиш чату. Я просто подыхочу. Падыходжу, гляджу ў чат і крыўджуся. Капец. Сідай, гуляй. Так, Арахана, дякую, що почекала. Это я забыўся ўключыць, што мы тут перапыначак на ежу рабілі. Так, што мы робім? Моркайт! Моркайт, а не моркайт. Блін, я забыўся, як пераключацца. Блін, як пераключацца? Ага. У меня зараз пш, пш, пш. Зараз буде. Дюрка у попі. А ти затикнись своїми жопими дупами. Фух. Боже! Да. Не пихайся! Не пихайся! На тобі! Я просто... Ти пихаєшся, ти пихайся! Не перегинай! На. Я надихалася. If we discover a new mineral, Не перегинай. Я додихалася твоїм Вяді. ім'ям. Для чого? А так. Добре. Збирай нітру. got room for more. After this, longest shower ever. Feel like I Clifford gunk in every single I got the Ти Дарт Вейдер? Я ще раз так зробиш, ми хутко скончим стрим. Make
Блин, а мне уже спать хочется. Ну так давай заканчивать забег. Не, и всё. I don't like this. Погнали, ты хотела копать. Копай. Я копак, копак, копак. Я не хотела копать. У меня зараз... У меня... It's my money. On the way. Я тут зараз задыхаюсь. Фух. Да ты... It's my... Надыхалась. Все, забирай. А ты такие уже помираешь, такие. Так и есть. Их это не такие, а я помру. Это такие, я помогу. А я першая. И что? А ты Тебе помник поставить? Так. Добре. Участь моего досягнения. Не забывайте, что тут есть выбуховники. Ну, хайний. Move your tin ass over here and hurry, please. У меня вообще. Тюк, тюк подоби, тюк. Я на тебе тюкаю. Хотя баллоны с кислородом есть. The air in this cave is toxic. Bum bum bum. Бам-бам. И у меня не стреляйся. Коли ласка, не стреляйся у меня. І, до речі, я вельми чую, як ти клацаєш по клавіатурі. What is the difference between rockets and stone? Угу. Палево. У мене зараз... Лучше м'юл у мене захутка буде. Ну, ввогуле зараз. Ну, дякую. Yes. Thanks, Mew. Ари. Да ну. Угу. Мне потрібний м'юл. Можна забрати? Может. Thanks.
Тут якраз макарит есть. Дякую, что обороняешь меня. Что оборонил меня. Во. Уизи, уизи, у. Докопалась. Тут вельми мало снегу. І вельми шмат льду. Так, мені потрібний мул. Їм потрібен мул. У мене зараз буде дизастер. Red sugar. Я зараз уже задихаюся. Ну так а що ти дотягуєш до гэтага, ну? Зараз я буду страчувати. Ну так а що ти дотягуєш до гэтага, ну? Да я не дотягую, я там можна просто мені треба. I need O2. Big swarm detected. Buggerman, get ready. Ладно, подыму его. А что, сломите? Ну що, ну, викликать мула, коли треба. Так а я його і клікаю тоді, коли мені треба. Ти вже поздно клікаєш. Там уже поздно нечто клікать. А, ні. Ну не забивай хотя б одного, бліна! Я Пробач. хочу приручить його! Пробач. Ну от бери ззаду. Возь. О, мой Стиві. Стівен! Мяу, мяу, мяу. It's my Стиві. Приручу собі свого. Нема у меня моего Стива. А у меня есть. А, який Все, же идем милый. разом. Алло. Пойду. Пошли. Боже, вон какие-то ползают. Ты, может, турельку поставишь, кали. Не-а. Куда ты поперлась? А мы только пришли. А может ты подсветку поставишь? На. И что катается с меня? I need a damn minecart on there.
116. Добре. Я копаю. Що докопалася? До сучасності. Я ще мокает. Якраз потрібний кислород. Я надихалася. А ти? Ідем разом. I've got sugar. Это мои кветочки. Эй! Я же сказала, только что это мои кветочки. Дыш. Угу. Ты избираешь свое, я избираю свое. Боже ж, їх хопить командувати. Да я не командую. Пошли. Золотишко. Just take your sweet time, old lady. I've got all day. I hear management's been trying to get a shipment of meat. It's my beautiful flower. Ах ты ж. Ну куди ти підкручуєшся під стріли, ну? А что, не? А потім ти жаліся, що я по тобі стріляю. I ain't one of them. You tree climbing twit. Заяц. Lord, Лови! funny here. Yes. Impressive it has survived with lipids. Я його зараз хутенько вип'ю. Цікаво, скільки у його зараз здоров'я. Я зараз просто задихаюсь. I'm out of air. Куди у його засталося вельми мало здоров'я? Капець мені. І капець мені, тому що у мене вельми мало здоров'я. Ти померла? Ні. Ось так. Ну все. Чого? Ну, вот коли у тебя будет кислород, ты все равно не выживешь. Як я. Блін. Ну? Провалили миссию. Файла. Фейла. Файла. Фейла. Ва-ва-ва-ва-ва. Давай, завучивай, як правильно. Твоя наставниця в школі буде вельми довольна, і на тебе себе учить. Ты не... Фейла. Не, ну гэта я наставница, и она так само наставница английской мовы. І? И яна мне сказала, что треба your пишет тебя з скорочення. Я не чую, сядь, говорю в микрофон. Так ось, наставница она сказала, что your пишет себя з скорочення. You are.
Як собі хочеш, так і пиши. Хочеш со скорочениями, хочеш без. О, які у тебе доспехи пригожі. І так, до нас прийшла глядіть Коська, Яка? а я не ведаю. Некая пухнатая араганская Коська. Але мы на сёння заканчиваем? Ну як? Один... Давай завтра протягнем. Не, завтра я не змогу, я завтра гуляю. Тады паслязаўтра. Ось паслязаўтра я змогу. Добра. Давай на сёння тады закончым. Давай. Давай. Падзякуй, калі ласка. Дякую усім, хто глядзеў нас. Ставьте падабайкі і подписывайтеся на нас. Мы вельмі будем шчырыя вам і рады. У нас будзе вельмі шмат гэтых стрымаў. Можете нават сказаць якую-небудзь гульню, мы яе запампуем і пагуляем у яе і пастрымем яе. Ось. Як боженька сказала. Дзякую вам усім. Рагатачка. Бывай. І малаточак дзякуй. До наступных сустрэч. Сустрэч.